Його називають найвідомішим лиходієм сучасної американської кіноіндустрії. Колоритна зовнішність актора зробила його легко впізнаваним для величезної кількості глядачів в усьому світі. Навіть ті, хто не знають його прізвище, прекрасно пам'ятають цього брутального вбивцю за фільмами Роберта Родрігеса. Сьогодні свій день народження відзначає Денні Трехо. Фільмографія актора налічує понад 300 робіт, незважаючи на те, що в кіно він прийшов досить пізно, залишивши позаду кримінальне минуле. Трехо потрапив за грати у віці 17 років за звинуваченням в озброєному пограбуванні. У неволі він провів понад 11 років, протягом яких майбутній актор змінив 9 в'язниць. Трехо вийшов на свободу, коли йому було вже 28 років. Ні спеціальності, ні освіти у нього не було, навіть читав по буквах. Все, що він умів, майстерно боксувати. Це його і привело в кінематограф. Він з'явився на знімальному майданчику фільму «Потяг-втікач», щоб навчити актора Еріка Робертса правдоподібно битися. Режисер картини зауважив колоритного мексиканця і дав йому маленьку роль. Це був початок. Поступово епізоди, в яких знімався Денні, перетворилися в ролі другого плану. «Від заходу до світанку», «Діти шпигунів» та «Відчайдушні домогосподарки». Пристегнитесь. У вас нет этой крутилки? Не. Дверь изнутри не откроешь. Точно. Зато могу открыть один секрет. Меня прислали не для охраны. Початок 21-го століття приніс Денні кілька головних ролей. Особливо запам'яталися його роботи в фільмі жахів «Нічний мисливець» та «Мачете вбиває». Варто відзначити, що найяскравіші ролі Денні зіграв у фільмах, режисером яких був його кузен Роберт Родрігес. Це і серія фільмів про дітей-шпигунів, і фільм «Від заходу до світанку» та багато інших. Примітно, що про свої родинні зв'язки Родрігес та Трехо дізналися тільки на знімальному майданчику фільму «Відчайдушний». Денні Трехо вже за 70, тим не менш, він знаходиться в прекрасній фізичній формі. Знаменитий злодій продовжує зніматися у фільмах та кліпах та вражати всіх своїм оптимізмом. Уже в цьому році глядачі побачать біографічний фільм «В'язень номер 1. Сходження Денні Трехо», де актор зіграє самого себе.